Доброго дня, з вами програма «Мати драконів» в студії Аня Цуканова і Ольга Духніч. Сьогодні ми розмовляємо про дуже контроверсійну тему. Сподіваємося, що ми не повбиваємося. Не повбиваємося, але якщо, наприклад, вам треба запалити скучний батьківський чат або якось урізноманітити собі життя у соціальних мережах, ви починаєте розмовляти саме про це. Сьогодні ми говоримо про вакцинацію і про щеплення. Чому, власне, ми вирішили поговорити про цю тему? Тому що, оскільки триває пандемія коронавірусу, це створює додаткові ризики для здоров'я дітей і дорослих. І є небезпеки, від яких ми не можемо застрахуватися. Наразі ми знаємо, що вакцини від коронавірусу досі немає. Але є ціла низка хвороб, які дійсно можна, від яких дійсно можна захиститися завдяки вакцинації. Сьогодні ми поговоримо саме про них, тому що на фоні пандемії знову в країні в нас падає рівень вакцинації. Наприклад, від кору. Сьогодні, якщо я не помиляюся, десь 78% тільки. Це прогноз на рік. Тобто, да, за результатами, там, по-моєму, 7 місяців, у нас вже МОЗ заявив, що швидше за все, на кінець року ми матимемо лише 78% вакцинованих дітей за календарем, хоча їх повинно бути мінімум 95% для того, щоб утворився колективний імунітет і інфекція не мала можливості поширюватися у суспільстві. Розуміючи, що це дуже контроверсійна тема, ми з Анією порадилися і вирішили, що сьогодні ми не будемо ставати на бік однієї зі сторон, як вакцинаторів, умовно кажучи, дуже таких активних, так і антивакцинаторів. Ми поговоримо про те, чому це важливо вакцинувати дитину. І наша програма сьогодні якраз для тих батьків, які вагаються, які розуміють, що є, можливо, певні наслідки, або вони бояться певних наслідків вакцинації. Ось про це ми поговоримо сьогодні. В нас буде в ефірі і лікар-інфекціоніст, і буде мати з іншої країни, яка розкаже про досвід в інших країнах вакцинації у Франції, дітей, зокрема. Так, у Франції, зокрема. Але давайте ближче до справи. Я б хотіла ще зі свого боку додати. Мене особисто, що вибішує у цих всіх розборках безкінечних стосовно вакцин, це те, яким тоном вони проводяться. Да? Тобто ти обов'язково або дуже розумний і все знаєш, а всі інші, хто притримується іншої точки зору, вони, значить, неуки, нездари і вбивці дітей. Причому це стосується як і тих, хто б'ється за вакцинацію, так і тих, хто проти вакцинації. Ось. І якось в мене таке враження, що ніхто не хоче чути один одного, і ніхто не хоче говорити про страхи, які оточують цю тему. А їх багато. І в Україні достатньо низький рівень довіри до вакцинації як такої. Він, до речі, співставний із тим, що відбувається у сусідніх країнах, у Росії, Білорусі, що не дивно, тому що це, в принципі, ну, такий процес, який промотується державою. У нас все, що від держави, все погано. Да, так? Це, цьому не можна довіряти. Я тільки приведу ці цифри. В світі вакцинам довіряють 84% людей, а в Україні це лише 50%. Можна додати, що вагання стосовно вакцин – це, в принципі, не тільки українська і пострадянська проблема. Воно є і в розвинених західних країнах, хоча не в такій мірі. Так? Але я б хотіла ще про що сказати, перед тим, як ми перейдемо вже до безпосередньої розмови з інфекціоністом, що батькам важливо усвідомлювати, звідки в них взагалі з'явилося відношення до вакцин, особливо для молодих батьків, спитати себе, а чи я прочитав щось, чи мені хтось розказав, чи це в якомусь батьківському чатику я десь побачив. Чи сусідка щось таке від куми, свата, брата щось почула. Да, тому що іноді ми навіть не знаємо, звідки в нас з'являється те чи інше точка зору, те чи інше упередження. І ось з цим іноді теж корисно попрацювати. Я, знову ж таки, повертаючись до теми страхів, та, хотіла б сказати, що мені здається дуже неправильним такий, ну, шеймінг, да, свого роду, чи цькування людей, які бояться вакцинувати своїх дітей там з певних причин. Ну, по-перше, це неефективно, тому що ви їх заганяєте в таку ситуацію, коли вони мають відстоювати своє невакцинування. Я, чесно кажучи, не бачила жодної людини, який би казали: ти ідіот,
і все треба робити не так. І людина така, ой, точно, я ідіот, тепер я все буду робити інакше. Ну, воно так не працює. А, до речі, твої діти вакциновані, Аня? У мене діти вакциновані, і вони мають обов'язкові щеплення і ще ряд додаткових. Але, знову ж таки, мені здається дуже неправильним при цьому цькувати тих, хто не робить частину або всіх щеплень, просто тому, що ось вони цього не роблять. Давайте з ними говорити, давайте з'ясовувати, чого люди бояться, і, можливо, велика частина, бо якась частина цих страхів може зникнути, якщо на них будуть даватися компетентні, повні відповіді спеціалістів. Згідно опитувань, у всьому світі люди, коли приймають рішення стосовно вакцин, вони найбільше довіряють медичному персоналу, тобто лікарям і медсестрам. Ось, наскільки я розумію, в Україні проблема полягає в тому, що доволі часто саме ці люди можуть давати недостовірну інформацію або напряму відмовляти батьків. Так, саме в мене це було, в мене теж дитина вакцинована, але коли я вакцинувала її у державній клініці, то мені педіатр, так відізвавши мене в сторону, пошепки замовницьки, так казав: «Ні, краще не вакцинуйте в нас. У нас індійська вакцина, вона така погана, у вас там дитині все буде. Давайте краще почекаємо, або ви пошукаєте якусь іншу вакцину». Я тоді на це, звичайно, не піддалася, але я розумію, що багато хто з батьків, ну, він би в цій ситуації відчув себе, ну, так скажімо, заплутано, або навіть відмовився від вакцинування. Тож, давайте у наступній частині нашої передачі спробуємо розплутати оці всякі загадки, страхи, поговорити про те, чого дійсно, можливо, варто боятися, а чого не варто боятися і що можна сміливо робити. В ефірі програма «Мати драконів», Аня Цуканова і Ольга Духніч. Повернемося. Катю, дякую, що ти до нас приєдналася. Катя Булавінова, лікар-інфекціоніст і експерт ЮНІСЕФ, який може розказати, чого дійсно, можливо, справді боятися стосовно вакцин, а чого не треба. І у мене перше питання. Катю, у вакцин є побічні ефекти, так? Їх прописують в інструкціях. І багато батьків вважають, що, можливо, це навіть гірше, ніж наслідки невакцинування. От поговори з нами, будь ласка, про це. Ну, во-первых, не все, що написано в інструкції, має відношення к істинним реакціям на вакцини. То есть в инструкциях написано очень много всего, но только малая толика из этого имеет причинно-следственную связь с вакциной. И вообще реакции на вакцины очень мало, поскольку вакцины – супербезопасные препараты по сравнению с лекарственными препаратами, кстати говоря. Но довольно интересно, что доля вакцин в фармацевтическом рынке мала, лекарственных препаратов огромна. Но люди, принимая лекарства, никогда не думают про реакцию. То есть вспомните, сколько мамы, например, несчастным детям дают одновременно сиропов, капель, свечек, каких-то таблеток, и абсолютно при этом ни о каких реакциях не думают. А в ситуации с вакциной, поскольку их получают люди здоровые исходно, то все, что происходит после вакцинации, автоматически мозг человека приписывает вакцине, хотя это далеко не так. Катю, ну от я дивлюся, наприклад, Infanrix, та, вакцина, яка часто використовується, хорошої якості начебто. Там написано, що її не слід призначати особам з відомою гіперчутливістю до будь-якого компоненту вакцини. А як це дізнатися, поки ти її не вколов? Ніяк? Так написано на будь-якому препараті, оскільки в одному випадку на миллион статистически, то есть не обязательно, что это будет, это просто статистическая возможность, на любую вакцину может быть аллергическая реакция. Но, например, если взять, то всегда нужно смотреть конкретику, то есть если взять, например, вакцину корь-краснуха-паротит, в ней в процессе производства используются антибиотики, и там есть следовые антибиотики, то есть очень-очень маленькая доля антибиотиков. На них может быть анафилактический шок, но это бывает очень-очень редко. То же самое, как, например, есть вакцины, в которых используется куриный белок. И есть очень маленькое количество людей в мире, у которых может быть аллергия на куриный белок. Например, а что с этим делать? Это треба лишитись у клиники после вакцинации? Чи як взагалі з цим можна? Вообще, обычно такая реакция происходит моментально. И, например, в кабинете у стоматолога она может быть значительно более часто, чем на вакцинацию. Именно поэтому вы всегда видите в кабинете у стоматолога такой прозрачный шкаф, да, и в кабинете, где проводят вакцинацию, где лежит вся вот эта помощь в случае такой реакции.
Но это бывает крайне-крайне редко, практически невозможно. Но если такое случается, то должны оказать немедленную помощь. Но еще раз повторюсь, что при введении лекарств, например, внутривенных, либо в кабинете у стоматолога, это случается намного чаще, чем на вакцинацию. Тем не менее, все охотно делают себе какие-то капельницы и ходят к стоматологу. Катерино, ось є такий дуже розповсюджений міф, і його навіть підтримують деякі педіатри часткові, що ось є гарні вакцини європейського виробництва, а держава закупила погані індійські, і ось вони убивають такі небезпечні, дітей. Неякісні. А є інша точка зору, що індійські нам навіть кращі, бо там є певна кількість, ну, вони більш потужні, і в нашому випадку з невеликою кількістю вакцинованих дітей вони кращі. От яка точка зору має сенс? Во-первых, качество вакцини не має відношення к стране-производителю. Качество вакцины зависит, во-первых, от того, какова она по природе своей, во-вторых, от того, какой регулятор давал добро на ее использование, например, одобрена ли она Всемирной организацией здравоохранения, если речь идет о закупке через ЮНИСЕФ, одобрена ли она FDA, если это вакцина, которая в Соединенных Штатах Америки, одобрена ли она EMEA, если речь идет о Европейском Союзе. То есть, еще раз, не страна-производитель, а регулятор, который определяет качество этого продукта. А второе, что очень важно, это хранение. И, конечно, очень часто... Вот это наступное питание у нас было, да. Да, если холодовая цепь не очень хороша, то вакцина будет не очень эффективно работать. Это не сделает вакцину опасной, это не увеличит количество реакций, это просто сделает ее неэффективной, если холодильник работает плохо. Еще раз повторюсь, что хранение вакцины в первую очередь имеет отношение к ее эффективности, но не к ее профилю безопасности. Возвращаясь еще раз к стране-производителю, если говорить о закупках через ЮНИСЕФ, то там было два момента. Один момент – это цельноклеточные вакцины, то есть содержащие цельноклеточный компонент против коклюша. Родители, которые слушают, знают, о чем это, хотя это звучит так по-медицински. Он действительно более показан в Украине, поскольку у нас большие вспышки этого заболевания и низкие охваты, поэтому нам нужен иммунитет сильнее, и, соответственно, цельноклеточные вакцины – это хорошо, хотя они вызывают температуру у ребенка, но она проходит. Тож, оце саме ті вакцини, які побічний ефект температуру, бо батьки кажуть, от після індійських є температура, а от після умовного інфанріксу нема, тому краще ми зробимо інфанрікс. Но это не имеет отношения к стране производителя, это имеет отношение к природе самой вакцины, к ее составу. То есть, если там есть цельная клеточка коклюша, то она будет вызывать температуру. Если там есть фрагмент, она тоже может вызывать температуру, просто более редко. То же самое местные реакции, там припухлость на ножке. Вместе введения покраснения и так далее, и так далее. Катю, а було в Україні кілька скандалів, ну, ти точно їх пам'ятаєш, та? У 2008-му, по-моєму, році була вакцина КПК, і в 2012-му вони були пов'язані з колишнім міністром охорони здоров'я Богатирьовою, і були звинувачення стосовно того, що від цих вакцин загинули діти. Я так розумію, що ця, офіційно це не було підтверджено, але ніхто, нікого це не заспокоїло, у мене таке враження. І досі дуже багато сум саме з цим пов'язано і страхів. Там нет под это никаких оснований, никаких не было таких инцидентов. Было очень много игры и спекуляций вокруг этого всего, да, но на самом деле там в одном случае использовалась вакцина против кори и краснухи, и ребенок погиб от заболевания другого, совершенно серьезной инфекции очень, и к вакцине это не имело никакого отношения. Все остальные случаи тоже там очень спекулятивно все это было притянуто. Дякуємо, Катю, у нас закінчується час. Ми повернемося до розмови із Катериною Булавіновою через кілька хвилин. Нагадую, це програма «Мати драконів». Ми говоримо про вакцинацію. Залишайтеся з нами. А ми продовжуємо спілкуватися з Катериною Булавіновою. Катю, є таке ще дуже важливе питання. Консерванти, додатки. От дуже бояться батьки формальдегіду, ртуті, якихось... Тіомерсалу, наприклад, да, таке красиве слово. Солей алюмінію. Що це таке? Чи дійсно є певні ризики для дитини від цих компонентів вакцин? Любая вакцина содержит в себе антигены, то есть то, на что вырабатывается иммунитет, и какие-то вспомогательные вещества, которые либо являются следами ее производства, либо какими-то стабилизаторами для того, чтобы продукт этот был стабильный, иммунобиологический продукт. Кроме аллергических либо местных реакций,
И эти компоненты ничего вызывать не могут. И все вакцины, которые используются, это вакцины достаточно старые, давние, про которые все известно, и все реакции на них описаны. Поэтому опасения родителей в этом вопросе не имеют под собой основания. А вот недостаточные опасения по поводу, например, таких ужасных заболеваний, как корь, от которой погибло достаточное количество людей в Украине совсем недавно, или, например, когда люди взвешивают для себя, делать ли прививку от гриппа или нет сейчас, особенно во время COVID. Вот мы про це поговоримо окремо, так. Угу. Да, то, естественно, ну, как бы сами заболевания значительно более опасны, чем, например, местная реакция на вакцину с припухлостью и покраснением на месте инъекции, которая потом проходить. Катю, тобто я ще раз так повторюся, да, щоб ми ще чітко проговорили. Тобто ці твердження про те, що або побоювання, да, що ці сліди ртуті, да, у складі тіомерсалу, який є, міститься у вакцинах, да, або там ці різні ад'юванти, формальдегід, там солі алюмінію, вони їх занадто мало, щоб вони могли на щось вплинути, чи як це правильно пояснити? Вони содержаться там в нічтожно малих количествах, і ви з продуктами питання получаєте всього цього значительно більше. И ничего ни с кем не случается. Поэтому это не имеет под собой основания. Однако, к сожалению, эта мифология распространяется в том числе и врачами некоторых специальностей. Mm-hmm. Вот. И поэтому это очень печально, потому что лучше бы они больше задумывались об опасности самих инфекций. В Украине для вакцинации обов'язковую есть 10 вакцин, умовно кажучи, 10 щеплень. А чи не забагато це? Чи не перевантажить це імунітет дитини? І там ще багато з них робляться, там комплексно. Є вакцини, які робляться так по одній, а є такі, які робляться комплексно, там 4, 5, 6 вакцин. Да, це окей, це нормально? Чи краще по одній робити? 4, 5, 6 в государственной закупке нету, это есть только на частном рынке. Многокомпонентная вакцина всегда лучше, потому что это меньшее количество инъекций, меньшее количество визитов в поликлинику, визитов к врачу. Нет такого понятия, как перегрузка иммунитета, потому что человек получает очень много столкновений, скажем так, с разными возбудителями и с разными раздражителями иммунитета. В вакцинах их ничтожно мало. Что же касается самого календаря вакцинации, то у нас в стране вакцинируют значительно меньше, чем даже в бывших странах Советского Союза, где достаточно давно введены уже такие вакцины, как ротавирусная, пневмококковая, вакцина от папиллома человека, вакцина от гриппа для групп риска. У нас очень маленький, очень узкий календарь вакцинации, и поэтому даже тут говорить не о чем. То есть хотелось бы, чтобы он расширился и был значительно больше. Катю, а я б хотіла ще одну річ уточнити про холодовий цей ланцюг. Ось. Ну, от знову ж таки, повертаємося до улюбленого інфаріксу. Інфаріксу, його написано зберігати при температурі від 2 до 8 градусів Цельсія. Яким чином можна перевірити чи гарантувати, що ця чи будь-яка інша вакцина зберігалася правильно? Я пам'ятаю, що колись ще Супрун, коли керувала Міністерством охорони здоров'я, говорила, що на якихось вакцинах є якісь маркери, які там вони або білого кольору, якщо все окей, або сірого, якщо були порушення. Чи є якісь речі, які батьки можуть самі перевірити, що ось ця вакцина, вона у правильному температурному режимі перебувала? На некоторых вакцинах есть так называемые термоиндикаторы. Это такой наклеенный стикер бумажный, да, который меняет свой цвет, если вакцина долгое время подвергалась каким-то нарушениям температурного режима. На многих других вакцинах нет термоиндикаторов, но тем не менее родители всегда могут попросить открыть холодильник и показать им термометр, а иногда и чаще всего их бывает в холодильнике два, и посмотреть, что на этих термометрах, какая температура. Это первое. Второе, на каждой вакцине есть срок годности проставленный, то есть посмотреть можно на него. Я ни разу не слышала инцидентов, чтобы пользовались просроченными вакцинами, такого вообще не бывает. Вот, но всегда можно спросить и попросить открыть и показать, как это все устроено, где термометр. Очень классные холодильники, настоящие такие для вакцин, например, ЮНІСЕФовские, которые мы поставляли в виде гуманитарной помощи, либо фармацевтические. Але вони, мабуть, не кругом є, так? Не всюди. Они не кругом есть, да, но там прикольно то, что термометр этот снаружи, его видно, даже не надо открывать ничего. Катерина, останнє питання до вас. Чи є діти, яким дійсно протипоказана вакцинація? І який процент цих дітей? І, можливо, ну, в яких випадках це дійсно має сенс? Таких дітей немає зовсім, тому що є ситуації, в яких
некоторым детям противопоказаны некоторые вакцины. А такого, чтобы ребенку была противопоказана вакцинация, вообще нету. Катю, окей, я тоді зараз ще дуже коротенько спитаю. Значить, таких немає. А вакцини від коронавірусу немає, але ще є щеплення, які особливо актуальні зараз. Ти могла б дуже коротко сказати, що це? Во-первых, это вакцинация от гриппа. Как только вакцина от гриппа появится, мы советуем абсолютно всем немедленно. И детям тоже. Делать совершенно. Угу. Детям с 6 месяцев. Мало того, детям до 9 лет, если они ранее не вакцинированы от гриппа и не болели гриппом, две дозы делается. Окей. И кроме гриппа, что еще? Было бы неплохо еще для групп риска сделать пневмококковую вакцину. Группа риска – это люди и дети тоже с хроническими заболеваниями. Либо люди старшего возраста. Им всем рекомендовано сделать пневмококковую вакцину. И та, и другая вакцина государством не закупается. Поэтому, конечно, это еще основано на возможностях людей, которые, ну, могут, например, ее для себя оплатить. Чудово. Катю, ми тобі страшенно вдячні за цікаву розмову. Я сподіваюся, що, можливо, комусь стало не так страшно. Хтось піде і зробить щеплення своїй дитині. В ефірі програма «Мати драконів». Повертайтеся до нас за кілька хвилин. Ми поговоримо про те, як роблять щеплення у Франції. Дякуємо. Доброго дня, вітаємо вас в ефірі програма «Мати драконів», в ефірі Ольга Духніч, Аня Цуканова. Ми продовжуємо говорити про вакцинацію. І у цій частині нашої програми Катя Несененко, яка живе на півночі Франції, розповість про те, як вона робила щеплення своєму сину у цій країні і яким чином взагалі, як французи ставляться до вакцинації, чи є там якісь теж проблеми, схожі на наші або якісь інші. Угу. Катю, доброго дня, раді вас вітати. Доброго дня. А ось моє перше до вас питання. Взагалі, ваше враження з прийняття вакцинації в Україні і у Франції, якщо ви спілкуєтесь, можливо, з іншими мамами, або читаєте паблік-чати мамські, воно відрізняється чи ні? Мені навіть здається, що в Україні якась, ну, не параноя, а якийсь кіпіш більший, ніж у Франції. Стосовно тому, чого? Що, стосовно вакцинування. Тобто більше людей в Україні, які проти вакцинації. І це при тому, що Франції... Франція, згідно з опитувань, це там мало не найбільш така антивакцинаторська країна в Європі, да? Але у... От, я була здивована. І що я маю тут сказати? Французи взагалі такий народ, що вони завжди всім незадоволені. Вони будуть багато кричати, говорити. Коли йдеться про віддати дитину в школу, в дитячий садок, в ясла, або сидіти з нею вдома і не працювати, тоді всі швиденько роблять вакцинацію. Я вже переговорила там своїми колегами, мені було цікаво французами, як вони робили це. В них взагалі ніколи ніяких питань з цього приводу не виникало. В колеги мої є діти, одній дитині 5 років, іншій 7, тобто це все історії зовсім недавні. От. Ну і звичайно, якщо сказати французам, що вам буде штраф, то це теж дуже добрий день. А розкажіть, Катерино, я так зрозуміла, що, по-перше, дитину не візьмуть в садочок або в школу без вакцин і щеплення, а по-друге, є якісь штрафи? Так. Нікуди не візьмуть, ні в сад, ні в школу. А довідку можна купити? Можна. Не купити. Чому? Тут корупції немає. Так. Просто знайти лояльного лікаря. Але якщо хтось про це дізнається, то за фальсифікацію будуть і штрафи, лікарю санкції, тобто він його лікарська практика. А штраф який може бути для батьків? Я знаю, що раніше штраф був 3700 євро, нормально. Але він підпадає під статтю про фальсифікацію. Ага. І коли в 18-му році ввели обов'язкові, там певний перелік досить великі інфекцій, проти яких потрібно вакцинувати, то дійсно з'явились якісь настрої в суспільстві. Ну, сказали, що ми не будемо штрафувати, ви не переживайте. І я так думаю, що в школах, в принципі, досить лояльно ставляться до цього і не пресують. Але все ж таки, ну... Так, Катю, у нас починає, будемо прискорюватися. Мене цікавить, яким чином ти, Мар'яно, робила щеплення? Перше, по-моєму, як і у нас, роблять у 2 місяці. Вірніше, ні, у нас ще роблять від туберкульозу. У Франції немає. Будиночку. Так. Ось. А у вас робили в 2 місяці першу, правильно? Ну, почалося з того, що найперше питання, яке я задала, а де ж БЦЖ? Тому що ми ж з України.
Вони кажуть, яке БЦЖ? Вам його не потрібно робити. Думаю, добре, вони ні на чому не наполягають, не пресують. Все. Ми зробили перші вакцини, коли дитині було 2 місяці. І скільки тоді, від скількох інфекцій робили щеплення? Одне було Infanrix Hexa, тобто там було 6 інфекцій. Дифтерія, правець, поліоміеліт, кашлюк і гемофілійна інфекція, плюс гепатит Б туди входить. І це ніхто не кричав, ти не переживала, що це велике навантаження на імунітет, що дуже складно. Ага, а чи робили якісь аналізи? У нас є клініки приватні, які кажуть, перед тим, як робити щеплення, зробіть, будь ласка, дитині аналізи там крові, ще чогось, приходьте. Жодних аналізів. Просто на попередньому прийомі лікар виписує рецепт, я йду в аптеку, зберігаю вакцину в холодильнику і далі йду на прийом до лікаря, він, звичайно, попереджає, що якщо дитина себе недобре почуває, якийсь там вона сумна, не їсть, не знаю що, температура, то давайте будемо переносити вакцинацію на прийомі безпосередньо. Педіатр просто звичайний огляд, навіть без термометра. Катерино, він розуміє. Я зрозуміла, що ви самі купуєте вакцину, вам держава не надає вакцину, і ви йдете до неї, з нею до лікаря, а не, умовно кажучи, не в кабінеті у лікаря зберігається ця вакцина. Все правильно? Не в кабінеті, але ми її купуємо в аптеці, і нам компенсується вона 100%. Тобто, фактично, вакцини безкоштовні, правильно? Так. Ага. І я, наскільки пам'ятаю, ви з чоловіком теж зробили ревакцинацію. Чого не робили в Україні? Чому? Чого не робили? Тому що коли народилася дитинка, нам сказали, а де ваш кашлюк? А я кажу, я не пам'ятаю, коли в нас був останній кашлюк. Ми вирішили, чому би ні? Там дифтерія входить відразу. І от ми зробили теж комплексно. Окей. Дякую, було дуже цікаво і дещо схоже на дещо не схоже. А, мабуть, варто сказати ще, що у Франції система вакцинації схожа на нашу, але не зовсім. У нас роблять вакцини від 10 інфекцій, у Франції від 11, але там не роблять від туберкульозу, оскільки там немає епідемії, а у нас вона є. Але натомість роблять пневмококову вакцину і менінгококову, які у нас можна зробити, але вони не є обов'язковими і держава, відповідно, їх не фінансує. Дякуємо вам дуже, Катерино, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Я нагадую, що... Дякую вам. Дякуємо. І я нагадую, що в ефірі була програма «Мати драконів». З вами були Аня Цуканова і Оля Духніч. Ми говорили з вами сьогодні про щеплення, про вакцини. І ми бажаємо вам усім, незалежно від того, сумніваєтесь ви чи не сумніваєтесь, в тому щепити чи не щепити, бути здоровими. І сподіваємося, що наша програма допомогла вам зробити вибір.